вечора, Миколаївці! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова. І далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Бійка та замінування. Яким запам'ятався сесійний день Миколаївській міській раді? Та чи вдалося депутатам попрацювати? Далі у випуску. Презентація проєкту для людей з вадами зору відбулася в універсальній науковій бібліотеці Олексія Гмирьова. Хто до неї долучився, знають наші журналісти. Люди радо просто підключаються до такої акції, записують книжки. Вірний завжди. У Миколаєві відсвяткували День морської піхоти. Це дуже важка служба. Дуже важка. Ми це розуміємо. І тому наскільки важливі ті завдання, які виконуєте ви. Бійка та замінування. Таким насиченим видався сесійний день в Миколаївській міській раді. Чи вдалося депутатам попрацювати? Дивіться у сюжеті Олени Міщенко. До початку роботи сесії ніщо не віщувало екшену. Депутати зібрались на місця, люди з плакатами скромно сиділи у куточку залу. Своє зібрання навіть відмовились називати пікетом. Якщо це пікет, то на пікет там потрібно було, напевно, подавати якісь заявки. Ні, ну просто вирішував відвідати сесію, висловити їм обурення тим, що вони взагалі роблять. Особливо цей місяць, коли Олександра Федоровича зняли, вони взагалі там розпоясались. Однак, коли сесійне засідання офіційно відкрили, розпочалось неочікуване. Депутат Федір Панченко попросив надати слово пікетуючим. Питання було винесено на голосування. Регламенту головуюча дотрималась. Ставлю на процедурное голосование предложение Федора Борисовича Панченко предоставить Евгении Матійчук голос. А от депутати у такому праві відмовили. Тоді трибуну мітингувальники заблокували. Отойдите, не на это. Народного депутата Давида Нагаряна приймати тут рішення. Ви не народні обранці. Події далі набули неочікуваного розвитку. Прозвучало оголошення про замінування будівлі міськвиконкому. Депутатів та запрошених попросили залишити сесійний зал. До роботи приступила поліція. Тим же правоохоронцям довелось виводити протестуючих силою. Сесійне засідання перервали на півтори години. Стільки знадобилось рятувальникам та поліцейським, аби заявити, вибухівки в будівлі міськвиконкому немає. Весь цей час поліція працювала і навколо міськвиконкому. Тож сесію продовжили. 15 питань порядку денного розглянули менш ніж за годину. Бажаючих завадити роботи сесії більше не було, як і частини депутатів. Після вимушеної перерви до свого робочого місця дійшли не всі. А от сесійне засідання таки завершили. Ну, я не думала, конечно, что первая сессия будет такая, но я считаю, что достойно все прошло. Ну, не думаю, что это было совсем как бы непредвиденное. Ну, произошло ЧП, ну и что, пошли и дальше и работаем. В свое время я сказала, что я абсолютно спокойно отношусь к перевыборам, и надо, идем на перевыборы. Оцінку діям Олександра Сінкевича у Верховній Раді Тетяна Козакова давати відмовилась. А до проведення наступної сесії готова. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. По життю та на службі вони живуть згідно свого гасла «Вірний завжди». Миколаєві відсвяткували День морської піхоти. Розпочали урочисті заходи символічно біля пам'ятника героїчному десанту Костянтина Ольшанського. Панахида за загиблими, хвилина мовчання в пам'ять про полеглих у боях морських піхотинців та покладання квітів. Старший лейтенант Віктор Дашкевич у морській піхоті служить 2,5 роки. Боєць розповідає, носити чорний берет – престижно. Рід військ обрав ще в дитинстві і прагнув стати морським піхотинцем. Після анексії Криму не зрадив присязі і пішов захищати батьківщину на Сході. Підрозділ для нього – це сім'я. Є люди, які розуміють, що їхній долг перед батьківщиною – віддавати. Вони лишають, не то, що лишають. Тут в них ППД сім'ї, діти, але вони їдуть туди, виконують свій обов'язок щастю і гідністю. Сім'я, більше я нічого не скажу. Для мене це родина, це сім'я. Урочистості з приводу святкування Дня морської піхоти продовжили в Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі. Привітали бійців, командування військово-морських сил та представники обласної влади. Це дуже важка служба, дуже важка. Ми це розуміємо. І тому
наскільки важливі ті завдання, які виконуєте ви, наскільки важлива ваша присутність тут, в досить складному регіоні, починаючи від річки Дунай і до річки Кальміус. Слава Україні! Героям слава! Молодці! За дорученням президента України і від щирого серця вітаю вас з святом створення вашої бригади. Бажаю міцного здоров'я, щастя і щоб рідні завжди вас радували. За внесок у захист незалежності та суверенітету України, відданість військовій присязі, за проявлені мужність та героїзм при виконанні військового обов'язку бійців нагородили почесними грамотами, подяками та цінними подарунками. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. В начальному центрі військово-морських сил, який дислокується в Миколаєві, понад 30 військових завершили проходження курсу лідерства початкового рівня. Кого саме та для чого навчали, дізнавався Олександр Гордієнко. Для проходження курсу лідерства початкового рівня до Миколаєва з'їжджаються військовослужбовці з усієї України. Цьогоріч це вже третій випуск. Загалом сертифікати отримали понад 100 військових. Я прибула з Одеси, з 37-го окремого полку зв'язку, на курси лідерства. Вони мені потрібні для подальшого якби, росту в військовій службі. Без нього я не можу стати на ту сержантську посаду, яка мені потрібна. Якби. Підготовка сержантів в цілому триває близько 3 місяців. За новими стандартами, 2 з них – за фаховим напрямком. Весь інший час у військовослужбовців муштрують лідерський дух. Курс лідерства – це якби фільтр для кандидатів на сержантські посади. На цьому курсі ми фільтруємо людей, які приходять до нас, і ті, хто не гідний стати на посаду сержанта, бо йому не вистачає знань та навичок, він не проходить далі на фахову підготовку. Юрій Климкін не з чуток знає, що таке війна та вірність українському народу. На момент анексії Криму чоловік служив на території півострову. Після окупації Юрій продовжив службу на материковій часті України в лавах ЗСУ. Брав участь в антитерористичній операції. Загалом в центрі підготовки сержантського складу ВМС налічується понад 25 різнофахових інструкторів. У більшості за плечима бойовий досвід. Серед слухачів курсу також є військовослужбовці, на чиїх кітелях ордени та нагороди з'явились раніше, ніж їх призначили на бажану посаду. Я прибув в цей центр з 36-ї бригади морської піхоти для прохождення базових курсів сержантських, тому що без них зараз, в даний момент, невозможно продвіження по службі далі. Спеціальності та посади курсантів найрізноманітніші. Були командири відділення, були командири взводів будущих, виходить, связисти були. В льотчиках були технарі головними сержантами, виходить. І все, в принципі, такі повинності були. Сам курс складається як з теоретичних, так і з практичних занять. Ті, хто склав підсумкові іспити, отримали сертифікати, які додаються до особистих справ. Тепер військовослужбовці будуть розподілені по різних частинах для проходження 2-місячної фахової підготовки. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Попри зменшення кількості та інтенсивності ворожих обстрілів, повного дотримання режиму припинення вогню немає. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Окупанти продовжують здійснювати обстріли укріплень сил АТО, час від часу застосовуючи міномети. Так, на Луганському напрямку незаконні збройні формування обстріляли з мінометів калібру 120 мм оборонців Травневого. По одній збройній провокації вчора ввечері було зафіксовано неподалік Олександрівки, Троїцького та Світлодарська. Тут противник застосовував стрілецьку зброю та великокаліберні кулемети. На Донецькому напрямку російські найманці били по наших опорних пунктах із піхотного озброєння. Під обстрілами з гранатометів та великокаліберних кулеметів опинилися захисники Пісків і Талаківки, а зі стрілецької зброї та тих же великокаліберних кулеметів – підступи до Авдіївки і шахти Бутівка. А по населеному пункту Зайцеве незаконні збройні формування гатили із забороненою мінськими домовленостями зброї. Як наслідок, пошкоджені житлові будинки та лінії електропередач. Було випущено 2 пакети урадів, як останнє часом вже показує тенденція, йде на знищення
цивільної інфраструктури та обстріл населених пунктів, іменно саме цивільної зони. Взрив такий ж сумасшедший і все. А потім шок, тому що повна хата диму і газу. Кричу мужу, де ти? Ти живий? Він мовчить. Думала, його вбили. Босиком вискочила по стеклу, по стекла скільки була. Нічого, ні одної ранки не отримала, в шокі. Все нормально. 61-й мобільний військовий госпіталь військово-медичного клінічного центру Південного регіону розташований у місті Маріуполь ближче до передової. Це значно скорочує шлях евакуації поранених з поля бою, тим самим збільшуються шанси на своєчасне лікування. Також завдяки новому обладнанню, яке до шпиталю привезли представники Одеського національного медичного університету, одужання хворих та поранених військовослужбовців відбуватиметься якісніше. Одеський медичний бере шефство на цьому госпіталі. Він з першого дня допомагав. Спочатку вони лапароскопічну стійку подарували у 2014 році. Першому мобільний госпіталяк. І вперше в світі в 61-му мобільному госпіталі в польових умовах була виконана лапароскопія. Надалі заплановано ще також обладнання, і коагулятор, і потім ще один УЗІ-апарат. Будемо розширятися. Думати за рахунок того, якщо будуть з'являтися фахівці, які можуть працювати на цьому обладнанні, будемо обладнання додати. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 16 разів порушили перемир'я. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Не з телевізору та газет дізнатися про життя на нулі. Відтепер таку можливість отримують миколаївці, відвідавши виставковий зал міського палацу культури. Там презентували одноіменний проєкт. У виставковому залі до уваги відвідувачів представлені світлини, картини та навіть вірші. Всі роботи розповідають про життя на нулі. Працювали над мистецьким проєктом 7 авторів. Всі вони – учасники бойових дій. Насправді для багатьох, хто повертається з передової, дуже складно говорити мовою про свої відчуття, про розуміння війни. І для багатьох із них мова мистецтва стає єдиною можливою для спілкування. І цей проєкт започатковувався для того, щоб говорити і спілкуватися, і певна реабілітація для бійців. Близько 70 фоторобіт, експонованих на виставці, належить Юрію Величку. Позивний фотограф. Чоловік у 2015-му добровольцем пішов боронити Україну. У зоні проведення антитерористичної операції відкрив для себе мистецтво фотографії. Просто фотографував. То, ну, як можна, якщо ти вмієш робити фотографії, чисто технічні, я маю на увазі, то якщо у тебе якийсь досвід є, то ти не пройдеш повсі, бо ти бачиш, що робиться, там все, там скрізь сюжети. Запросили на виставку як містян, так і військовослужбовців. Серед відвідувачів мобілізований учасник АТО Степан Лютий. До зони проведення антитерористичної операції пішов добровольцем. За 2 місяці отримав поранення, потім вже був призваний на службу. Я по-новому переживаю це, що бачив в натурі, наживо. Це забути неможливо. І виставка, вона досить детально передає цей побут, ці бліндажі, ці побутові умови, бойові умови, то, що дійсно там відбувається. Виставка експонуватиметься у міському палаці культури до 29 листопада. Потім проєкт презентують у Хмельницькому. Наталя Забазнова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. В Одесі готують до державних випробувань 4 малі броньовані артилерійські катери типу «Гроза-М». Нові бойові одиниці поповнять корабельно-катерний склад Військово-морських сил Збройних сил України. Про це детальніше наші колеги з ТРК «Бриз». На 4 малих броньованих артилерійських катерах, які нещодавно прийшли до Одеси, триває інтенсивна підготовка до державних випробувань. Військові моряки разом з представниками заводу «Кузня» на Рибальському здійснюють виходи у море та завершують останні перевірки перед державними випробуваннями. Ці ж катера пройшли своїм ходом із Києва, около 1000 кілометрів. Это говорит о том, что катер живой, здоровый, функционирует. Единственное, что нам сейчас нужно довести немножечко до ума специальную технику. Это система УССР и боевые модули. Нині у складі бригади надводних кораблів військово-морських сил є 2 катери типу «Гюрза-М» – це «Акерман» та «Бердянськ». Після завершення випробувань з'єднання отримає ще 4. Сподіваємося, що на кінець року ми будемо мати в своєму складі вже 6 одиниць, а це фактично дивізіон малих броньованих катерів.
І цей дивізіон буде мати свою унікальну нішу по застосуванню в загальній системі застосування військово-морських сил. У кожного класу і типу корабля є своя специфікація та зона бойового застосування. Щодо властивостей малих броньованих артилерійських катерів, то, звісно, вони мають обмеження відповідно до своїх тактико-технічних характеристик. Але це особливість, яка притаманна так званому москітному флоту в цілому. Але ми повинні розуміти, що головне завдання, яке стоїть перед малими броньованими катерами, це діяти в системі протидесантної оборони. А висадка морського десанта при хвилюванні більше 3 балів, вона малоймовірна і вона має дуже обмеження і складнощі. Фактично вона неможлива при хвилюванні моря 3 балів. Тому вони мають саме таку унікальну нішу, яку ніхто не може з інших кораблів виконати. Ще до того вони спроможні діяти і на мілководді. Класичні кораблі в таких умовах діяти не можуть або мають дуже суттєві обмеження. Тому ми маємо в складі військово-морських сил достатньо хороший, озброєний, захищений елемент, яким є мали броньовані катери. Нові катери мають поліпшені характеристики. Конструктори та кораблебудівники дослухалися до військових та втілили на практиці їхні побажання та пропозиції. Не укладувалися в отримання скоростних характеристик. Тут у нас був пересчитан винт. Совершенно другой. Значит, и все это, валовая линия, все это позволило нам повысить номинальные обороты, и мы вышли на те 25 узлов, даже больше показано. Компоновку машинного отделения мы немножечко изменили. Мы изменили или применили систему защиты валовой линии от этого самого, по технике безопасности, чтобы никто туда не влез. Переставили в этом жилотсеке пожар, этот самый пожарный насос номер 1, там, изменили его конфигурацию расположения. Лучше стало, удобнее работать. Не все штатне озброєння фактично перевірятиметься в ході державних випробувань, адже ракети для комплексу «Бар'єр» ще не були встановлені на ці катери. Бар'єри не используються у нас. У нас на бойовому модулі розположена установка для пусковая, но пока, значит, не предполагается устанавливать эти изделия. Как только будет данное изделие готово и сдано в эксплуатацию, значит, мы установим их на нашем катере, будем применять их тоже в полной мере. Малі броньовані артилерійські катери типу «Гюрза-М» будуються в кооперації із заводами-виробниками як в Україні, так і за кордоном. Ну, ми ж використовуємо комплектуючі різних стран. І італійські є комплектуючі, і канадські комплектуючі, і двигателі головні – це американські «Катерпіллер». Поэтому судно довольно или катер довольно современный, и поэтому используется самая передовая техника, какая сейчас есть. Завершення випробувань та передача 4 малих броньованих артилерійських катерів до бойового складу Військово-морських сил України запланована до кінця року. Наскільки ефективно впроваджується децентралізація? Та як саме реалізується ця реформа у культурній сфері регіону? Ці та інші питання обговорили на черговому семінарі у Миколаївському центрі розвитку місцевого самоврядування. На семінарі зібрались гості з різних районів Миколаївщини. Серед них і Оксана Тісельська з Очакова. Жінка розповідає, нові порядки впроваджувати складно, тому будь-яка додаткова інформація безцінна. Дуже цікаво, якщо чесно, тому що ми зараз пробуємо працювати по-новому і, якщо чесно кажучи, не завжди знаємо вірні шляхи. Тому нам обов'язково треба якісь орієнтири, підказки, напрямки, скажімо так. Головна тема семінару – децентралізація у сфері культури. Учасники заходу розглянули стратегії розвитку бібліотечної системи, принципи роботи клубних закладів та особливості мистецької освіти в районах. Сама громада говорить про те, що це потрібно нам. То ми заставляли, вимагали, тепер ні. У вас має бути, де люди збираються, будуть і мають бути свята ваші. У вас має бути гімн
герб і порозуміння того, що ви об'єднана громада. Куратори зустрічі – головні спеціалісти управління культури, національностей та релігій облдержадміністрації. Формат семінару – відкритий діалог. Організатори наголошують – головне завдання подібних заходів – навчити людей мислити новими категоріями. Це, перш за все, майданчик дискусійний, майданчик для навчання, майданчик для інформаційно-роз'яснювальної роботи, майданчик для тиражування ідей децентралізації і взагалі тих реформ, які проводяться в Україні. По суті, це дім децентралізації. Далі має продовжування от практичні площині на місцях, там, де вирує життя, там, де є люди. Тому що ця реформа – це, перш за все, реформа для людей. Для співробітників Миколаївського центру розвитку місцевого самоврядування подібні заходи давно стали традиційними. Організатори запевняють, на кожний новий семінар приїжджає все більше активних учасників, які постійно реалізують отримані знання на практиці. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжуємо цикл матеріалів про екологічні новинки, які було представлено на міжнародному ярмарку «Пол Екосістем» у Познані. Про інноваційні технології, яких ще немає в Україні, дивіться в сюжеті Тетяни Бакоцької. На цьому велотренажері можна скинути зайву вагу, зміцнити м'язи ніг і одночасно приготувати в блендері поживний коктейль. І для цього не потрібна електроенергія. До цього велотренажера можна прикріпити блендер. Туди кладемо інгредієнти для коктейля і починаємо крутити педалі. Завдяки спеціальному механізму, який вмонтовано біля колеса, блендер працює завдяки фізичній силі людини і енергії, яку ви витрачаєте, щоб крутити педалі. І спортово, і здорово. Тож, чим інтенсивніше проходить тренування, тим швидше приготується коктейль. А це робот на ім'я Степан. Його виготовили з речей, які викинули в смітник. Місія Степана – популяризувати на екологічному ярмарку рециклінг – процес, завдяки якому використаним предметам дарують нове життя. Долучитися до цієї справи може кожен. Таким є і гасло фірми, що презентує на ярмарку ось цей пушкомат. Він приймає алюмінієві бляшанки, у перекладі з польської – пушки. А через 8 тижнів із використаної бляшанки виготовлять нову упаковку. Пушкомати ми встановлюємо у велолюдних місцях. Проводимо просвітницьку кампанію в навчальних закладах під час спортивних змагань і концертів. Роз'яснюємо, що рециклінг, тобто переробка відходів, це корисно і вигідно. Люди платять не за упаковку, а лише за напій. Бо чеком, який видає пушкомат, можна розрахуватися в супермаркетах. Та найголовніше – це економія природних ресурсів, які витрачають при виготовленні бляшанок. Хімічні властивості алюмінію під час переплавлення не змінюються, тому відновлений метал знову можна використовувати для виготовлення тари. Окрім того, процес утилізації бляшанок не призводить до забруднення ґрунту, повітря і води і менш енергозатратний, ніж виробництво алюмінію з бокситу. Дуже багато було показано і продемонстровано різних нових інноваційних технологій, але нам доведеться починати спочатку. А якщо говорити про роль журналістів, то нам доведеться працювати над тим, щоб змінювати свідомість людей у їхньому ставленні до того, що нам дав Господь Бог. Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, Назар Петуляк, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївці мають можливість долучитися до благодійного проєкту та озвучити художню книжку для людей з вадами зору. Презентація проєкту відбулася в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова. Всеукраїнський благодійний проєкт стартував у вересні минулого року. Відтоді видавництву вдалося озвучити 34 книги для людей з вадами зору. Люди радо просто підключаються до такої акції, записують книжки. Після того результатом цього буде те, що ці всі книжки будуть записані на 68, там 70 флешок і передані в бібліотеки. Це один етап, а другий етап паралельно розробляється сайт, де будуть закачені ці всі книжки. Загалом в Україні налічується 500 000 людей з вадами зору. Наразі питання спеціальної літератури є актуальним, адже фонди бібліотек вже давно не поповнювалися ні аудіокнигами, ні виданнями шрифтом Брайля. Відпадає ця необхідність користуватися брайлівською літературою. По-перше, вона займає дуже багато місця, тому набагато легше просто слухати озвучену літературу. Дуже актуальна,
особенно для незрячих, но я скажу, что даже и зрячие много. Вот у меня мама тоже, между прочим, сейчас читает вот книжки, аудио. Немножко глаза уже стали подводить уже с возрастом, наверное. Вот. И очень удобно, на кухне что-то делает, включила и слушает. Далі проект презентують у Харкові, Сумах та Одесі. Він має завершитися через півтора місяці. Втім, ініціатор запевняє, на цьому роботу не припинить. Наталя Забазнова, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. Семінар-екскурсія для студентів Миколаївського міжрегіонального університету «Україна» відбувся на базі Миколаївської регіональної дирекції Національного суспільного телебачення України. Молодь долучалась до секретів журналістики. Перед тим, як дивитися і обговорювати проекти телестудії, студенти потрапили за лаштунки телевізійного простору, спілкувалися з операторами та режисерами, побували в приміщенні студії, спробували себе на місці телеведучих. Відеооператор Віктор Євдокімов попрацював на обласному телебаченні все своє життя. Розповідав, що його починали майже 60 років тому. Кілька порад дав досвідчений режисер Віктор Завізіон. Цікаво те, що сьогодні зустрілися минуле, до якого я себе відношу, і майбутні журналістики. Я переконався, що талановиті студенти і ті люди, котрі працювали зі мною, вони також стали трошки молодше, спілкуючись зі студентами. І мені це дуже було приємно. І ви знаєте, в мене таке враження, що я скинув з себе, ну, років, мабуть, 30. Далі учасники семінару зібралися, аби отримати відповіді на запитання від журналістів, а також подивитись нові проекти. Це може справді захопити, це справді може зламати, це погане слово, щось зламати у розумінні себе, можливо. Коли ти дивишся з одного боку екрану, то воно, ну, вони всі такі, там, десь щось там незрозуміло. Коли ти бачиш, як це робиться, вам це показували, то ти можеш цілком вже зараз зрозуміти, от, а я ж це також можу зробити. Журналіст Віолетта Рутінян та режисер Сергій Жулін представили авторські проекти. Частина сьогоднішніх екскурсантів у майбутньому планує пов'язати своє життя з тележурналістикою. Мої враження від телебачення дуже яскраві і мені дуже все сподобалось. У майбутньому я думаю, що буду залишатися і намагатися працювати у цій професії. До речі, семінар відбувся напередодні професійного свята Дня працівників телебачення і радіо. Тож, крім запитань, були і вітання. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора, нехай щастить!